Дамы и господа, мои эти уже созрели для больших серьезных театральных постановок, волнуются. Поэтому, пожалуйста, поддержите их бурными, несмолкающими аплодисментами. Добрий день! Зараз ми будемо вам показувати мощну драматичну постановку. Но є одне правило – не можна сміятися. Якщо ви будете сміятися, ми почнемо все спочатку. Добрий день. Добрий день. Зараз ми вам будемо показувати мощну драматичну постановку. Но є одне правило. Не можна сміятися. Якщо ви засмієтесь, ми почнемо все спочатку. Що я зараз непонятного сказав? Що неясного? Не можна сміятися! Сыщики! Агент Пінк, що з тобою? Я просто працюю під прикриттям. Під прикриттям шуби. Сыщики! Агент Пінк, що з тобою? Я працюю під прикриттям. Під прикриттям шуби. Цієї? Ні. От цієї. Пожалуйста. Сыщики! Агент Пінк, що з тобою? Я працюю під прикриттям. Під прикриттям шуби. Цієї? Ні, от цієї. Буш? Давай. На? Я не бачив свою сім'ю 4 роки. Я хочу до мами, я хочу її борща, хочу з рівняником футбол погуляти. А тоді, не, пожалуйста, я вас дуже прошу, пожалуйста. Да ви що, угораєте, що ли? Я що, просто так зі Львова 20 годин їхав, чи що? Просто кажу, повиходить туди-назад, мені ще 12 годин в плацкарті назад їхати. Я просто зараз себе відчуваю дитиною на розсміши коміка діти. Просто такого з мене сміються з жалості. Коротше, мені пофіг, ми зараз показуємо постановку від початку до кінця і робіть, що хочете. Хочете смійтесь, хочете не смійтесь. Все. Сыщики! Агент Пінк, що з тобою? Я працюю під прикриттям. Під прикриттям шуби. Цієї? Ні.
От цієї будеш? Давай. Давай. На. Получай. Спасибо. Тепер я під прикриттям. Угу. Цікаво, як цей чолов'яга вмер? Я не вмер! Я мер! Я яму на дорозі закривав! Завтра Зеленський з перевіркою приїжджає! Діло розкрито! Після розкриття цієї справи агента Пінка повисили. Тепер його зріст 4 метри 28 сантиметрів. Агент Ларіса погиб від передозіровки. Передозіровки шубою. Розказчик став депутатом Верховної Ради і зареєстрував законопроект про запрет сміха в стране. Тепер Євген Кошовий веде просто лігу. І для чого ми показали цю мощну драматичну постановку? Показали тому, що зараз осінь. І ми теж вас любимо. Осінь-осінь. Ветерани космічних військ і Віктор Розовий. Загорецька Людмила Степанівна.